Заблоковані кордони, як це може вплинути і на економіку, і на наші геополітичні стосунки з західними сусідами. Про це буду говорити з нашим гостем у студії Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, називаю, вітаю вас. Отже, що маємо? Блокада на україно-польському кордоні. І поляки вимагають лібералізацію, вимагають відміни лібералізації, фактично. Вони хочуть, щоб ввели дозволи. Але Єврокомісія вже заявила про те, що це неможливо, це порушує європейське законодавство. То який вихід? Ну, будемо чекати 14 грудня. Подивимося 13-14 голосування в Сеймі за оновлений склад Кабінету міністрів Моровецького, який відмовляється займатися цією проблемою. І формування нового складу уряду, бо той провалять. Я маю велике сподівання, що Дональд Туск швидше вирішить це питання. Він є єдиним, ну, найбільш реальним кандидатом на цю посаду, враховуючи, що він все-таки більш поміркований в питанні саме європейських доктрин і розуміє проблематику, яку є, то, ймовірніше за все, десь до кінця грудня ми матимемо цю проблему, це мої прогнози. Ну, а далі буду сподіватися, що все ж таки питання зрушить з місця. Очевидний абсолютно політичний підтекст, тому що економічно це безглузда акція, абсолютно. От я хотіла це розпитати. А що отримують польські перевізники? Чому раніше вони не блокували? Перевізники загалом то нічого не отримують. Їхні закиди про те, що це якось там серйозно демпінгує їх ціни на ринку перевезень, це швидше надумані тези, тому що, як, ну, не те, що стверджуючи не в один голос, а перевізники, та й я сам маю досвід, да, саме ведення бізнесу у сфері автомобільних перевезень, то на сьогоднішній день, якщо хтось вважає, що дуже просто українському перевізнику, ну, здійснювати господарську діяльність як юридичної особи на території Європейського Союзу, то це не зовсім так. Тому що треба отримувати і низку дозволів, і рахунки мати відповідні за кордоном і так далі. Хоча можна здійснювати надання послуг автомобільного перевезення іншим способом. Але знову це все-таки проблема. На сьогоднішній день я не можу констатувати на 100%, що ми повністю інтегровані саме в цей процес, як Україна, як перевізники, саме автомобільні перевізники. Тому швидше за все тут економічний, політичний контекст. Бо навіть і в економічному плані, якщо перевізників зараз ми в сторону приймемо, тому що це фактично не всі перевізники, а загалом маргінальна група польських перевізників, які наближені до конфедерації проросійської політичної сили, це багато вже кому відомо, але про це варто не забувати, то сама Польща дуже суттєво втрачає в економічному плані. Якщо брати 9 місяців цього року, це офіційні повідомлення нашого посла, пана Зварича у Польщі, він ці дані публікував буквально цього тижня, за 9 місяців поляки мали збільшення власного експорту до України на 25%. У них сальдо плюс 4 мільярди доларів за 9 місяців. Ми ж мали падіння власного експорту до Польщі на 25% відповідно. Точніше, не відповідно, а по факту. Да? Тобто дзеркальна виходить ситуація. І тут нібито здавалося б, що абсолютно логічно в інтересах сьогоднішнього президента Польщі, прем'єр-міністра, все-таки розблокувати це і дати можливість торгувати країнам, нарощувати товарооборот. Тому що є у нас попит на польські товари. Але якщо навіть на тлі цього все-таки Дуда і прем'єр-міністр намагаються не бачити цього, не реагувати, то я лише вбачаю виключну політику. Звісно, що на сьогоднішній день і президент Польщі, і пан Моровецький, прем'єр-міністр, зайняті політикою. Я розумію те, що в них є по факту програні вибори, вони намагаються утримуватися як довше при владі. Є чимало думок про те, що насправді відбувається з польською економікою, де є також купа аналогічних українським проблем. І тому для мене абсолютно очевидно, що зараз займається питанням, якомога довше протриматися біля бюджету. От те, що зараз польська влада робить. Тобто їм ця історія, вона не потрібна. Уже цим має займатися наступний прем'єр-міністр. Як він це вирішить? Росія, користуючись такою ситуацією, зараз підбурюється, тому що це абсолютно очевидно. Для них вигідно. Але що стосується, до прикладу, втрати для України від того, що ми не отримуємо експорт польський, ну це не суттєво. Це не позначиться на кількості товарів, які ми споживаємо, тому що альтернативних вдосталь, так? І навіть що стосується ринку палива, який, ну, на перший погляд може там бути дуже суттєво залежним від доставки його з Польщі. Ну, давайте будемо дивитися на стели.
Загалом цінники на заправних станціях не піднялися догори, по деяких навіть понизилися. Є такий момент. Що стосується скрапленого газу, так, але міра тимчасова. Українські автомобілісти легко перейдуть, відносно легко в умовах зими, відносно легко, на альтернативне паливо, і це не є проблемою бензин чи дизель. І вони не втратять навіть по грошах. Це призведе до падіння. Тому, от аналізуючи економічну складову, от названі мною речі, ну, логіка польської влади не проглядається зовсім. Якщо б можна було цю акцію прив'язати саме до економічних питань. Мовляв, так, ми відстоюємо інтереси власних перевізників, тому що вони потерпають. Ну, немає даних, щоб про це говорити. Чи не всі в один голос говорять про те, що ну дійсно економічного підґрунтя цієї блокади немає. А тому... що ж вони отримують, перетворюючи Польщу з одного з найбільших друзів України, от, ну, майже на ворога? Так, це викликає мене до особисті також запитання, бо я на нього дав собі єдину відповідь, що це, ймовірно, все приціл, в тому числі і польської влади, можливо, навіть і майбутньої, щодо нашої дискусії на шляху нашої євроінтеграції спільної. Тому що якщо брати в абсолютних цифрах, скільки сьогодні отримує Польща дотацій для своєї економіки, то це приблизно ну, 25-30 мільярдів доларів по року, євро, перепрошую, по року. Це доволі немала цифра, і плюс там понад 10 мільярдів євро буде це різного роду кредитів, також пільгових від фінансових установ Європейського Союзу. І на майбутнє, коли Україна стане членом Європейського Союзу, то ці дотації доведеться ділити з Україною. Ну, і навіть більше, Польща після багатьох років, коли вона отримувала дуже серйозні преференції для свого економічного розвитку, якщо говорити, знову ж таки, у відносних тепер цифрах, ця сума, яку вона отримує, це там близько 1% ВВП, це немало. Це загалом немало. Для України це буде більший відсоток до нашого ВВП. То далі їм доведеться навіть платити до Європейського Союзу на ці фонди для підтримки країн, які розвиваються економічно, в тому числі і України. І, можливо, знову я роблю лише припущення, що зараз формується саме громадська думка, що, мовляв, треба буде вести дуже серйозну дискусію, діалог з Україною про те, як вони будуть вступати до Європейського Союзу, на яких умовах співпраці з нами. Я думаю, що ми такий діалог отримаємо з іншими країнами Східної Європи, не лише з Угорщиною, Словаччиною, Болгарією, Румунією. І навряд чи ці діалоги будуть відмінні, тому що головне питання – це дійсно дотації з європейського бюджету, бюджету Європейського Союзу країнам, які слабо розвинені. Ймовірніше так. А решту логіки я ну, не бачу. Направду, а може не бачу. Єврокомісія натиснути тим самим євро на Польщу, щоб розблокувати кордон? Звичайно, що може. Така історія зараз з Угорщиною є. Так, я думаю, що подібна історія буде з Словаччиною. Але, знову ж таки, проблема європейської бюрократії, бюрократії Європейського Союзу, що вона не є радикальною. Це діалоги, це довготривалі процеси, це рекомендації, бо Європейський Союз не може нібито втручатися у внутрішню політику своїх же членів Європейського Союзу. Скільки скандалів було в тій ж Польщі з ухваленням законів щодо судової системи? Аналогічно вони порушують європейські закони. Так, але ж ви їх не виженете з Європейського Союзу. Польща вже там. І Польща цим спекулює. Ну, направду, вона спекулює. Доволі контроверсійна і критична була оцінка, перепрошую, критична оцінка з боку Європейської комісії період пандемії коронавірусу, рішень польської влади щодо стосується зменшення оподаткування. Це також викликало дуже серйозний резонанс і дискусію в усьому ЄС, тому що Європейський Союз не практикує таких речей. Податкові правила в основному однакові в майже в усіх країнах. Так, плюс-мінуси не відмінні, але не кардинально. Але коли, до прикладу, за рахунок зменшення оподаткування ставок польські товари стають більш конкурентно спроможними на європейському ринку, порушується основоположне правило заснування ЄС, який ще почав робити Моне, так, який говорив, що основне, чому ми тут об'єдналися у союз виробників чавуна і чавуну і вугілля, сталі вугілля, так і називався, це ще наприкінці 50-х років, це забезпечення прозорої конкуренції.
І незважаючи навіть на це, базовий принцип був порушений, поляки все-таки йшли на це. Вони йшли на ці контакти, бо все-таки влада Моравецького і Дуди, вони хоч і є пропольськими, так, але вони доволі скептичні мають відношення загалом до політики Європейського Союзу. Намагаються все ж таки скористатися ситуацією, і цим грішать не лише поляки, а згадані мною угорці і словаки в тому числі. За словаків зараз так. У нас буде матеріал. Тепер і словаки українським водіям-далекобійникам заблокували ще один пункт пропуску на в'їзд в Україну. З 1 грудня КПП Вишні Немецьке Ужгород перекрили, пропускають по 4 ваговози на годину. Цей пункт пропуску водії обирали для об'їзду польських блокувальників, тож тепер черга тут суттєво збільшиться. Вона вже розтяглася більше як на півсотні кілометрів. Мар'яна Мартин повернулася зі Словаччини, і яка ситуація з того боку, дивіться далі. Пункт пропуску Вишнянімецьке Ужгород. Тут у черзі на виїзд із Словаччини в Україну очікують майже пів тисячі вантажівок. Пан Олег, щоби привезти із Латвії у Київ лікарські трави, чекає вже п'яту добу. Його вантажівка у черзі одна із перших. Та чи проїде кордон сьогодні, не знає. КПП заблокували. П'ята сутка пішла сьогодні загалом. І зараз, якщо перекриють, то сказали, значить, 4 години, в годину 4 машини. Тобто порахуйте, тут що стоїть машин, це вже на суд. А що стоїть ще там? Словацьких протестувальників всього двоє. На проїжджій смузі припаркували автобус. Перед ним поставили бус з причіпом. Чоловіки якраз чіпляють плакат. Тут не блокується гуманітарна допомога, військова допомога. Кожну годину будемо пропускати 4 каміони, так само, як у Польщі. Тут єдиний пункт пропуску зі Словаччини в Україну. Проходило по 8 авто за годину. На 50% зменшиться пропуск. Будемо тут, доки не знайдеться рішення. Вирішення проблеми потрібне негайно. Скільки будуть стояти, кажуть, до вирішення проблеми. А проблемою для них є відсутність дозволів на проїзд українським вантажівкам. Кажуть, втрачають бізнес. Ми втрачаємо роботу, та проблем є більше. Є черга. Також є проблеми з автобусною переправою. Ми тут не для того, щоб підтримати поляків, але підтримуємо їх. Ми тут через власні інтереси. Відстоюємо словацькі проблеми, і тих проблем є багато. Вони повинні якось вирішуватися. Українські каміони без дозволів їздять. Дивіться. Обстановка на кордоні відносно спокійна, без сутичок, але не без сварок. Адже українські водії геть не підтримують позицію словацьких колег. Європа посчитала, що ці дозволи краще відмінити, хай українці возять самі. Все було добре. Це питання страхування. Скільки би коштувало страхування? Так, літають ракети, вантажівки в небезпеці. Це питання вже на розгляді підприємств. Видимо, що тут стоять вантажівки не обстріляні. Умови чекати у черзі, кажуть водії, тут і без того не найкращі. Пройдіться по обочині, отак собі, отак, але не сильно заходьте за фури з правої сторони. Нема тут ніяких умов. Тиждень люди в полі сидять, ні смітника, ні туалету. Валерія виручає самокат. Чоловік спеціально взяв його в рейс. Щойно повернувся з магазину, що за 5 кілометрів. Самокат в мене їздить в машині. От в разі таких от форс-мажорів, то я можу хоч в магазин під'їхати, кліпочка купити. Черга на словацькому боці розтягнулася майже на 60 кілометрів. Водіям дозволяють стояти тільки за межами населених пунктів. Тарас у черзі десь за 10 кілометрів до блокувальників. Сподівався, що протестувальники таки не перекриють проїзд. Ми з Польщі приїхали сюди, круг робимо тоді. Ми в Польщі вантажилися, щоб не їхати на ті заблоковані кордони. Ми думали, тут буде трошки легше. Знаєте. Я надіюся, що ми вже завтра будемо вдома. Лишилося от. Бачите? Нормальні сусіди так не поступають. Ну, а власне, українські вантажівки можуть ще переїхати через КПП Тиса на кордоні з Угорщиною та КПП Дякове на кордоні з Румунією. Там протестів, за інформацією митників, наразі немає. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Отже, які шляхи інші логістичні можна шукати? Молдова, Румунія, наскільки це буде затратно і або це варіант? Чи стояти в черга так само? Шукають шляхи, об'їжджають автомобілі. Це затратно, але не для перевізника. Тому що він включає цю ціну у послугу, а відповідно той, хто купує, у вартість товару, який реалізовується. І як би це не звучало на сьогодні, цікаво і дивно, ще раз наголошую, ми це поки що не відчуваємо.
Тобто на сьогодні в силу різних обставин так сформувався ринок, до прикладу, якщо я говорю конкретно про ринок пального, а це дуже важливо на сьогоднішній день для нас, це ну, архіважливо, тому що решту товару ми, в принципі, можемо, там, продуктові товари, решта побутові, ми можемо і виробляємо і самі багато що. Тобто є в нас альтернатива, вона є, а от спальним альтернативи немає. І багато хто об'їжджає дійсно, але разом із тим кінцева вартість товару дає можливість перекрити всі витрати. І це ми не відчуємо зовсім, бо зараз багато розмов йде про те, що, мовляв, це суттєво вплине на споживчу інфляцію. Не впливає. Прогнози Національного банку цікаві, звісно, там можна довго дискутувати з приводу них. І дійсно розуміння того, що споживча інфляція вона є, але вона не спровокована цими скандалами. Вона не спровокована сьогодні блокуванням і Словакії. Словакія – це продовження політики Орбана, Польщі. І я не виключаю тому, ще раз говорю, що і Болгарії, тим паче з Румунією ми мали проблеми, схожі, що стосувалися транзиту. Але з Румунією легше, бачите, виявилося домовитися. Але багато в чому залежить від персон політиків. Сьогодні персони ось саме такі. Це небезпечна тенденція для всього Європейського Союзу. Я сподіваюся, що Європейський Союз робитиме відповідні висновки. Одним із них вважаю саме бойкот присутності Лаврова з боку, в тому числі, європейських чиновників, не лише зі Сполучених Штатів Америки, які не захотіли з ним просто навіть пересікатися на одному полі, скажу так. Тому дійсно це є проблема, враховуючи те, що вантажі, які в першу чергу необхідні, все ж таки словаки погодилися пропускати. Вони розуміють і небезпеку поглиблення, поки що на даному етапі цього протистояння. І ще раз наголошу, я вважаю це суто політикою. Якщо брати розріз торгових оборотів Україна-Словакія, для розуміння, ми торгуємо з ними приблизно 1,8-2 мільярди доларів по року. Тобто на паритеті експорт-імпорт менше 1 мільярда. Так, для ВВП країни, яка для нашої, яка має там 160 мільярдів, минулого року це нібито може видаватися немало, але й небагато. Це не критично. Все-таки якийсь обмін товарів є. Тобто це, знову, ми підходимо до чергового висновку, точніше такого самого, як попереду ми говорили з Польщею, про Польщу, що це суто політика. Пряме втручання Росії у ці процеси для мене особисто очевидне. Не можуть вони самі по собі і проводити такі акції, тому що економічної складової в них немає. Якщо вони таке роблять, то вони точно роблять це на користь чиюсь. Якщо брати до уваги заяву Фіцо двох днів давності про те, що ми будемо відновлювати стосунки з Росією, то вибачте, в чиїх інтересах, вибачте, це вже риторично звісно звучить, в чиїх інтересах проводяться ці акції. Безумовно, це вже відкрито. Да, безумовно, в інтересах Росії. Я ще, ви згадали цю заяву, а я перед тим, він назвав цю стратегію Заходу, Євросоюзу, країн і Сполучених Штатів Америки в російсько-українській війні на боці України, підтримки. Він назвав, що це стратегія провальна. Ну, я, знову-таки, не брав би до уваги б його слів дуже потужно, тому що це суб'єктивна думка, яка нічим не підкріплена. От можна сказати, що завгодно. Так само, як Лавров приїхав, сказав, ми з України не воюємо. Так, але це сигнал? Звичайно. Іншим країнам, таким самим налаштованим, так само. До чого це може призвести? З яких країн ще нам чекати у таких сигналів? Будуть вибори, в 2024 році будемо дивитися, звичайно, хто як буде себе позиціонувати, бо я, як приклад, можу навести саме історію з Італією. Прем'єр-міністр Мелоні, яка ну, також нібито на перший погляд, коли йшли вибори, прогнози всі були про те, що вона буде проросійська, але після того, як вона прийшла до влади, то ну, я не можу сказати, що Італія займає позицію там, гіршу, ніж при Драгі по відношенню до України. Навпаки. Безумовно, не можу також відзначити там збільшення якоїсь військової допомоги від Італії, але принаймні в політичному контексті проблем з ними нема повністю. Такі виклики сьогодні є по всьому Європейському Союзу, загалом у світі. Чого лише вартують майбутні вибори в Сполучених Штатах Америки, де популісти набирають обертів. Той же самий Ілон Маск, якого можна там нібито скинути з важелів, але його заяви останні, як на мене, свідчить про те, що він має політичні амбіції виключно на тлі електорату такого протрампійського, популістського. І прагне туди, який нічого за великим рахунком не обіцяє, за все хороше в усьому світі, за все добре, проти всього поганого.
Тому суспільство загалом світове на тлі дискусії про те, який же ж саме державний устрій найефективніший, починає призадумуватись, на превеликий жаль, а чому б нам не взяти, наприклад, на той же самий Китай, який успішно боровся з коронавірусом, ту ж саму Росію, яка нібито за, ще раз кажу, нібито за інформацією багатьох західних засобів масової інформації і інших ЗМІ, виглядає нібито як така, що мобілізувалася дуже потужно після початку їхньої так званої СВІОї. В них нібито там зростає потужність військово-промислового комплексу, а все тому, що там єдине начальство. На тлі цього ведеться багато дискусій, яка найефективніша модель державного управління – демократія чи диктатура? Яка, дивіться, диктатура ефективніша. Дійсно, багато нас фахівців, експертів звертають до історії, кажуть, а ви можете пригадати хоч один приклад, коли демократія виграла в диктатури? Ну, на полі бою. Ні, не було, то давайте ми будемо також, мовляв, практикувати це, не говорять, але ну, десь на підсвідомості намагаються засунути в мізки людям. Європа в цьому відношенні не є виключенням. Така дискусія навіть в українському суспільстві линає, ну, але вона складна. Європа не є виключенням, тому що вони хочуть жити тихо, мирно, продовжуючи торгівлю з європейським, з Росією, перепрошую. Вони нібито номінально її не проводять, да, в відсотках все це зменшується, але за допомогою країн так званого глобального півдня вони продовжують активно живити російську економіку своїми ж грішми. А все виглядає доволі пристойно, санкції і так далі, тому подібне. Тому, на жаль, сьогодні така політика, вона дуже непроста в ЄС. Звісно, хотілося б якогось розуміння від керівництва Європейського Союзу в цьому сенсі. Якщо подібні акції, як то було на ОБЗ проти Лаврова, вони будуть тривати і далі, коли все-таки ми будемо бачити очевидність, небажання європейської чиновницької еліти утриматися, точніше, небажання спілкуватися з Росією, утриматися від таких будь-яких перемовин, ну, то це буде добра тенденція. Але це не простий шлях. І цей стан Європи, журналісти The Economist в останній своїй статті, напередодні вийшли, назвали летаргією. І от вони звинуватили Захід, США і Євросоюз в тому, що шокуюча відсутність стратегічного бачення. Що дає можливість Путіну, що в нього з'являється шанс перемогти. А які інструменти в Європі є на даний момент, щоб усі спалахи, це ж тестування. Ми ж розуміємо, що вони просто тестують, чи пройде, чи не пройде Росія. А які інструменти в них є загасити так, подібні акції, подібні спроби блокувати Україну? Процес непростий. В першу чергу він визначається саме готовністю керівництва Європейського Союзу, в першу чергу Європейського Союзу, наголошую, зрозуміти і усвідомити загрози російської агресії, які зараз тривають в Україні, які можуть перенестися на їх територію. А якщо брати до уваги історичний контекст після Другої світової війни, давайте, наприклад, візьмемо Німеччину, які за великим рахунком, ну, скажімо так, неформально заборонили мати армію, бо відбувалася демілітаризація Німеччини постгітлерівської, відбувалася її денацифікація, тривала купа, ціла купа судових справ по всій Європі, які закінчувалися ув'язненнями, стратами і так далі. В історичному контексті Німеччина залишалася під опікою Сполучених Штатів Америки. Лише нині, цього року, буквально цієї осені, була вперше зроблена заява про те, що все-таки німецький уряд, німецька влада і опозиційні, і провладні політики розуміють необхідність нарощування обороноздатності власної армії. Бо якщо брати структуру взагалі військових витрат для оборони Європейського Союзу, на неї необхідно 1 трильйон євро по року, 850 з яких виділяли Сполучені Штати Америки щороку. Тобто Європейський Союз інфантильно, я по-іншому сказати не можу, відноситься взагалі до, і відносився, можливо, зараз не так відноситься, до російських загроз. Навіть після початку широкомасштабного вторгнення. Якось примажемо, якось будемо приторговувати. Домовимося. Да, домовимося. І не журналісти справедливо пишуть в цій частині. В іншій маніпулятивно, безумовно, стосовно того, що Росія збільшує свою військову потужність. Там точно маніпуляції є, тому що але це не повністю правда. Але вдвічі вони збільшили оборонний бюджет 157 мільярдів доларів? Ви можете хоч і три чемодани з грошима поставити, три валізи. Прописати ви маєте на увазі? Ні, поставити. Вони реально у вас можуть бути, куди ви їх витратите. Оце питання залишається відкритим. Тому що
згадувана мною політика Європейського Союзу в частині торгівлі з Росією через глобальні країни глобального півдня, вона виходить на поверхню. Вона є проблемною, про це багато пишуть. І на виході 12-й санкційний пакет, і всі розуміють, що не просто санкції треба ухвалювати, вже європейські чиновники розуміють, що їх треба контролювати виконання. Якщо вони є неефективними, то це означає, що ну, світ не з'їсть так це просто. І Україна це не з'їсть, і країни Східної Європи, саме Східної Європи, які перші можуть отримати удар від Росії в майбутньому, вони з цим не погодяться, вони про це будуть говорити, і вони про це багато говорять. Бо якщо стосується, наприклад, дотацій для України, то Естонія одна із перших сказала, що ми готові відмовитися від своїх на користь України. Вони розуміють доцільність, необхідність, важливість євроінтеграції і євроатлантичної інтеграції України. Нині ж європейські чиновники переусвідомлюють політику загрози, збільшуючи видатки на обороноздатність, збільшуючи виробництво військової техніки, боєприпасів, проводячи непрості переговори з тим же самим Орбаном, буквально днями очільник Європейської Ради відвідував з офіційним візитом цю країну, ну, зрозуміло ж, не чаю попити. І нібито розблокували і гроші для Угорщини. Для чого? Для того, щоб все-таки передавати Україні допомогу і зміцнювати власну обороноздатність. Дискусія така вже ведеться на дуже високому рівні. Є інформація про те, що ВПК Європейського Союзу запускається. Дуже потужно заходять виробництва і в Україну, хоча той самий Rheinmetall. Наступного року так. Вже анонсують виготовлення бойових машин. Так, це дуже потужно. Хотілося б, звісно, щоб і броньовану техніку типу танків вони тут виробляли. Ну, подивимося, можливо, що зміниться, можливо, нам не все говорять. То це все ж таки означає, що період холодної війни і оцього інфантилізму в Європі проходить. Минає, але минає він доволі не швидко, не так швидко, як ми б того хотіли, тому що в нас треба запасу міцності. Втім, якщо брати початок вторгнення, ту ж саму позицію згаданої мною Німеччини і інших країн, які відмовлялись нам допомагати зовсім, і нинішню їхню позицію, коли вони розуміють, що у них порожні військові склади, направду такі, виявилися. Зараз про це говорять уже публічно. Бо чому вони затримували передачу нам, наприклад, до танків або іншого? А вони були в наявній кількості? Питання залишається відкритим. Вони розуміють, що у них недостатньо обороноздатності. Не випадково їм через Атлантику говорять, збільшуйте видатки. Навіть той самий Трамп говорив ще кілька років тому, коли був президентом, збільшуйте видатки на обороноздатність, тому що загроза нікуди не подівається, вона тільки збільшується. Ми виконуємо за Європу величезну і трагічну роботу, реально, послаблюючи Росію на полі бою. Тому що от дискусія з приводу того, був успішний контрнаступ чи не був, але по факту заперечувати масове знищення особового складу і військової техніки Росії неможливо. Це дуже суттєво її послаблює. Це абсолютно по-іншому формує інші засади спілкування Росії і Європейського Союзу в частині їхньої торгівлі. І це при тому за тих наявних засобів, які в нас були так, в дуже обмеженій так, кількості. Абсолютно. Пропоную перерватися, аби підтвердити ваші слова про російський слід. Наш журналіст підготували сюжет. Політологи та західні ЗМІ вказують на можливий зв'язок лідера польських мітингарів Рафала Меклера з Росією. Чи дійсно це так і чи вдасться в такому разі домовитися Україні та Польщі? Детальніше про все Ольга Жедецька. Крок до подолання кризи. Українська та польська сторони погодили окремі заходи для зменшення напруги на кордоні. Це, зокрема, відкриття пункту пропуску у Гринів-Довгобичів для проїзду порожніх вантажівок, створення в системі «Єчерга» окремих пасів для порожніх машин на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Краківець-Корчова. Запуск пілотного проєкту з реєстрацією в Єчерзі безпосередньо перед перетином кордону на пункті пропуску Нижанковичі-Мельховіце терміном на один місяць. Про це домовилися представники українського і польського урядів та ЄС. Тепер хід за Варшавою. Польські колеги мали би переговорити з протестувальниками, представити цю концепцію, ну і далі вже якийсь план заходів напрацювати для того, щоб вже швидко розблокувати кордон на днях, сьогодні-завтра. Тому ми чекаємо від них інформацію. Ці варіанти компромісні, які ми напрацювали з польською стороною, їх має бути достатньо для того, щоб протестувальники, знову ж таки, зняли цю блокаду. Про скасування транспортного безвізу для наших перевізників не йдеться. Це спільне рішення всього ЄС, і відмовитися від нього в односторонньому порядку неможливо. Тим часом розв'язання проблеми з нетерпінням чекають не тільки
тільки українські перевізники. Від блокади постраждали усі підприємства, що працюють за кордонними партнерами. Зараз, на даний момент, ми очікуємо приблизно 200 машин з товаром. Це 200 повних великогабаритних фур. Деякі очікуємо вже 3 тижні. Ціна на перевезення загалом за цей час зросла майже в 3 рази. Так само збитки мають і польські та європейські підприємці. Польський імпорт в Україну дуже сильно зріс за останній рік. Тому по деяким цифрам теж наших колег з українсько-польської якраз асоціації підприємців цифри доходять до 13-15 мільйонів доларів, мільйонів євро в рік в день. Крім цього, страждаючи європейські компанії, тому що вони не доотримують товари, які вироблені в Україні. Ну і крім цього, так само не можуть завезти нічого на територію України. Основною причиною протестів поляки називають нібито катастрофічні втрати через конкурентні переваги українських перевізників. Разом з тим, економічна статистика країни свідчить про інше. Бо повномасштабна російська війна фактично зробила Польщу важливим транспортним хабом. І дохід польських компаній, чи принаймні зареєстрованих на території Польщі, від експорту в Україну автомобільним транспортом за 9 місяців цього року сягнув 5 мільярдів 700 мільйонів доларів. Та й протестують не всі польські перевізники, а лише пов'язані з ультраправим політиком Рафалом Меклером з політсили «Конфедерація». Сільське господарство становить 3% польського ВВП, автомобільний транспорт – 7%, більш ніж удвічі. Але до нас ставляться гірше. Оскільки ви змогли зробити щось для фермерів, я не розумію, чому вони не можуть зробити те саме для нас. Конфедерація відома своєю радикальною націоналістичною антиукраїнською позицією, за якою багато оглядачів вбачають російський вплив і російські гроші. Вже давно, ще з 90-х, на початку 2000-х років, представники цієї політичної сили співпрацювали з Росією і брали участь в російських пропагандистських акціях. Вони просто разом виступали з росіянами, з наративами саме російської пропаганди. І те, що вони є носіями антиукраїнських настроїв, безумовно використовуються російськими спецслужбами, російською пропагандою. Сам Меклер звинувачення у співпраці з країною-агресоркою відкидає. Ми не маємо нічого проти українців. Ми тільки домагаємося того, щоб ми повернулися до ситуації передвоєнної, щоб ми могли спокійно працювати. Тим часом українські водії, що стоять в кілометрових чергах на кордоні, доведені до відчаю. Кажуть, оголосять голодування, якщо польські протестувальники знову змінять свої умови і відступлять від укладеної напередодні домовленості пропускати по 7 машин за годину. Ольга Жидецька, Роман Барашев, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». От якими мають бути залізобетонними, як кажуть, докази, щоб польський уряд все ж таки побачив, російський слід є, це є кураторство цих акцій, чи все ж таки, як ви казали, вони будуть чекати певний час? Переконати польський уряд в тому, що вони діють на руку Росії, нереально. Абсолютно. Я думаю, що це треба просто відкидати як ідею і про це не говорити зовсім. На рівні міжурядовому, бо це лише нам зашкодить, але інформаційно це треба відпрацьовувати. Тому що я маю великий сумнів, до прикладу, що хтось має конкретні докази контактів, якщо вони є навіть, да? Ну, от, контактів конфедерації чи цих перевізників польських із російською агентурою. Але, можливо, вони і є. Тому я хотів би, звісно, ідеальної ситуації, щоб такі докази з'явилися в публічній площині. Для обговорення серед широкого загалу, не дискурсу між двома урядами, бо це лише нам буде шкодити. І це буде дуже серйозний аргумент для польської влади, що так робити не треба, так вчиняти не треба. І це якраз буде тоді підтвердженням слів Зеленського, який сказав у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, що хтось діє, точніше він говорив по-іншому, ну, на догоду росіян, так? І якщо це буде зроблено, ну, я вважатиму, що це дуже-дуже серйозний і правильний крок буде. Але, знову ж таки, це дуже тонка політична гра, в якій треба зважувати кожен крок, кожне слово, і цим точно не мають займатися чинні чиновники, які перебувають при владі, до прикладу, в Україні. Інша сторона негативна цієї всієї історії, що через відсутність таких доказів, коли ми говоримо про очевидність, тому що... Кому вигідно? Перше питання треба відповідати на це, кому вигідно. Ми з вами щойно детально проаналізували, що ні Польщі, ні Словаччині, ні Україні це не вигідно. Тобто вигідно комусь третьому.
Вигодонадобувач цієї історії виключно Росія. Вони зацікавлені в тому, щоб дестабілізувати наші відносини з західними партнерами. Їхня агентура діє, в Європі діє. Це логіка наша, вона нормальна. Але будь-яка наша логіка має підтвердитися якоюсь доказовою базою. Я ще раз наголошую, маю велике сподівання, що вона буде. Так, і те, що очевидно українцям, не очевидно європейцям, які живуть своїм життям і взагалі не занурюються в це. Але, тим не менш, 12-й пакет санкцій, по-перше, коли? Нарешті. Такий тривалий період. От кожен завтра. Раз... Кож... Вибачте, завтра. Завтра. Він буде в тому вигляді, який пропонувався, чи все ж таки з пом'якшеними нормами? Я дуже скептично відношуся до всіх санкційних пакетів. Там одне із ключових питань, яке розглядається, це саме алмази російські. Вони там вже мають потрапити під тотальну заборону, ядерне паливо, так само це все обговорюється. Хоча, до прикладу, брати структуру торгівлі Європейського Союзу із Росією, то ядерне паливо на першому місці знаходиться. Росія сьогодні ні економічно, ні політично ще не готова відмовитися від усього. Чого лише вартує співпраця в енергетичній сфері? Дійсно, за повідомленням Бореля, вони зменшили обсяги імпорту із Росії вуглеводнів суттєво, майже на 80%. Але тоді риторичне запитання, за рахунок чого ви сьогодні забезпечуєте собі енергетичну стабільність, про що ви звітуєте? Абсолютно очевидно, що це надходить все через треті країни. Той же самий скраплений газ і з Греції, і з Туреччини надходив довгий час, країна НАТО, до речі, так, яка хоче бути членом Європейського Союзу, але спонукає Росію до сприяє торговлі Росії із Європейським Союзом. Збільшення експортних операцій з країн Європейського Союзу до країн заднього двору Росії, маю на увазі Центральної Азії, Казахстан, Таджикистан, Вірменія, колосальне нарощування їхніх торгових операцій із Росією, а це реально фактичний реекспорт, так? І це мені все вказує на те, що сьогодні економічно Європа не готова до повного протистояння із Росією. Просто не готова. Процес непростий. Багато років та ж сама Ангела Меркель заганяла в залежність економіку Європи від Росії. Не лише в енергетичній сфері, а й всіх решта. І цей процес не буде швидким, на жаль. Бо розуміємо, що є треті країни, які будуть допомагати Росії виживати. Тобто в них є буде ці дві валізи чи три з грішми. Тут питання тепер головне, щоб наступні всі санкційні пакети обмежили можливість Росії витрачати ці гроші на військову сферу. Яким чином? Чому не в 12-му пакеті? Чому в наступних пакетах? Тому що досить тривалий час вони ухвалюються і формуються. Вони ж орієнтуються не на нас з вами, орієнтуються на свого виборця. Якщо їхньому виборцю буде зле завтра, і він не прийде з них, не проголосує, то ніякий санкційний пакет нас не потішить. І вони розуміють цю проблему. Я не можу сказати, що вони не працюють над нею. Ну, дійсно, є процес якийсь там ухвалення рішень. От з чого лише вартує, давайте не 12-й санкційний пакет, а заморожені російські активи в Європейському Союзі, яких там ну, близько 280 мільярдів доларів. Дякувати Богу, що наша дипломатична робота із Швейцарією, яка ну дуже нейтральна завжди у всі часи, і вона навіть вчора ухвалила рішення про замороження додатково 9 мільярдів доларів російських активів. Це не мала цифра, просто для порівняння скажу, це більше, ніж заморожених активів в тих же Сполучених Штатах Америки. Бо левляча доля всіх російських активів, вони в Європі. Втім, що ми чуємо від Урсули фон дер Ляєн, президентки Європейської комісії, впродовж усіх уже майже двох років широкомасштабного вторгнення? Документ, закон, яким будуть регулювати саме юридичні питання щодо конфіскації вже заморожених активів, він готується. І я чую цю заяву вже ну, разів 5. Мене кожного разу вона тішить, тільки хочу запитати, коли конкретно. Всі запитують, коли ви заберете ці гроші в Росії. Наскільки я розумію, що це дуже так, це приватні гроші, а не лише. Банки не захочуть йти на ці ризики так. Іміджеві. Так. Звичайно. Це. Тобто тут насамперед проблема у політиці Європейського Союзу, наскільки вони готові консенсусно, оскільки в них рішення всі ухвалюються як консенсус, і загалом спираючись на принципи роботи Європейського Союзу, воно ну, виправдано. Тобто всі мають бути єдиними, це ж єдина спільнота. Але консенсусно це зробити доволі складно для того, щоб всі усвідомили, що можна порушити звичайне міжнародне право приватної власності чи власності на там державну власність, так? Але на сьогоднішній день, ну, я не можу сказати, що всі країни Європейського Союзу визнали Росію країною-терористом,
на що б вони спиралися під час ухвалення такого рішення, що країна не може користуватися цими грішми, бо вона веде терористичну війну проти мирного населення в Україні. Також такого рішення немає. Тобто, в першу чергу ставляться інтереси країн Європи, в другу – України. В першу чергу – безпека Європи, в другу чергу – безпека України. Але те, що на сьогоднішній день Європа розуміє, що безпека України – це перше, ніж їхня, це вже очевидно. Бо наступними будуть вони, і це так. Вже дуже реалістичний план Росії. Я вам дякую, що ви сьогодні були. Завжди рада розмові з вами. І це був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».